Здравствуй, сонечко. В обласному театрі «Ляльок» презентували новорічну виставу для дітей та організували для малечі святкову інтермедію. Головні герої вистави під час своєї подорожі співають надихаючу пісеньку. Сама постановка у виконанні 5 артистів театру дуже добра і зворушлива. Це казка про сніговичків, яких діти зліпили в парку, що відправилися на пошуки сонечка. Сніговики знають, що воно може їх розтопити, але їм шкода звіряток і дерева, які потерпають від холоду, і вони готові їх врятувати. У нас зимова тема, сніговички, несе наша вистава несе дуже гарну тему, це самопожертва, доброзичливість і допомога один одному. Вона може навчити не тільки діток, а й, звичайно, дорослих. А перед тим, як побачити виставу, дітлахів святковою програмою «Біля ялинки» розважали казкові персонажі, серед яких головні дієві особи – Дід Мороз та Снігуронька. Сьогодні діти були різного віку, і такі взросленькі, і веселі, ой, тобто маленькі, вони були заінтересовані. По ним одразу було видно, тому що вони хотіли відповідати, і все робити, і грати. Я сподіваюся, що їм понравилось. А ось побачити, чи вдасться сніговикам знайти сонечко і допомогти своїм новим друзям, можна, завітавши до обласного театру «Ляльок». Спектакль будуть демонструвати до 9 січня.